19-та година. Новини в ефірі Суспільного. В студії Олександра Новоселова. Мову жестів перекладає Моніка Соробей. Далі про таке. Сутички поблизу харківського СІЗО. Що стало причиною конфлікта? Компенсація Неллі Штепі. Скільки грошей Україна має виплатити екс-меру Слов'янська? Ремонт тепломереж. Коли повернуть гарячу воду в будинки у середмісті? Дорога на гімназійній набережній. Чому роботи не завершили вчасно? П'ятнадцять хвилин тривала сьогоднішня акція на підтримку обвинувачуваного у держзраді Мехті Логунова. Вона пройшла біля харківського СІЗО, де нині перебуває чоловік. Біля слідчого ізолятора на учасників пікету чекали представники правого сектору, фрайкору та нацдружин. Чим все завершилося – далі у сюжеті Альони Рязанцевої. Біля слідчого ізолятора – за два десятки людей із плакатами. Це акція на підтримку обвинуваченого у держзраді Мехті Логунова, каже пікетувальниця Ганна Битяк. Ми прийшли підтримати наукового діяча. Я теж технік, тому я і прийшла його підтримати. Логунову 85 років. Він колишній працівник Харківського автодорожнього університету. За версією слідства, він збирав інформацію про оборонне замовлення, яке є державною таємницею. Відомості він мав передати російським спецслужбам. Торік Логунову оголосили вирок – 12 років колонії. Захист подав апеляцію. Провину вашого друга вже довели. Ні, він в апеляційному суді рік та три місяці чекає засідання. Прийшли до стін ізолятора близько 50 представників правого сектора, правої молоді, національних дружин та фрайкору. Вимагали не проводити акції на підтримку Логунова. Акціянти намагалися написати лист до Володимира Зеленського з проханням звернути увагу на справу Логунова, каже представник політичної партії «Опозиційна платформа за життя» Андрій Лесик. Щоб звернули увагу на те, що, на жаль, у Харкові... Я не хочу війни в Харкові. Розумієте це чи ні? Успокойтеся. Ми виходимо, щоб, скажімо так, чисто в інформаційному полі припинити це і не дати розгорнути це вже у якісь у криваві сутички, у криваві події, які були в 2014 році. За 15 хвилин поліцейські посадили учасників акції на підтримку Логунова до автобусу. Порядок пильнували близько 30 силовиків, розповіла речниця Нацполіції області Ганна Третьякова. Каже, усього в обох пікетах взяли участь до 70 людей. Порушень громадського порядку поліцейські не зафіксували. Альона Рязанцева та Антон Калита. Новини на Суспільному. Харків. Апеляційну скаргу на вирок Логунову не розглядають, бо ще не призначили колегію суддів. Про це розповів речник прокуратури області Дмитро Чубенко. За його словами, деталі обвинувачення, те, яку інформацію Логунов збирав для російських спецслужб, у прокуратурі не розголошують. Справу слухали у закритому режимі. Адвокат Логунова Максим Шаповалов каже, зараз його підзахисний має проблеми зі здоров'ям, у чоловіка залишилось 5 зубів. В апеляційній скарзі вимагатимуть звільнити Логунова та скасувати вирок. Понад 3,5 тисячі євро Україна має виплатити Неллі Штепі, колишньому меру Слов'янська. Це рішення Європейського суду з прав людини. Його оголосили сьогодні, розповів кореспондентам Суспільного адвокат Штепи Олександр Шатрін. За його словами, позов до суду подали 2 роки тому. Вимагали визнати порушення пункту 3 статті 5 Конвенції про захист прав людини та свобод, а також пункту 1 статті 6. Які полягали у порушенні розумних строків тримання під вартою, тобто порушення прав на свободи, і порушення розумних строків розгляду справи взагалі. Її надто довго тримали під вартою, робили значні перерви між судовим засіданням. Європейський суд зазначив, що 2-3 тижні – це вже надмірний строк, перерва у судових засіданнях. Це буде компенсація, виплачується з державного бюджету України.
Штепа вимагала 60 тисяч євро моральної компенсації. Моральної та матеріальної компенсації. За рішенням суду виплатити мають 2600 євро – це моральна компенсація, ще 1000 – судові витрати. Це 6% від суми, вказаної в позові. Колишню посадовицю обвинувачують у посяганні на територіальну цілісність і недоторканність України та створенні терористичної організації. Затримали Штепу у липні 14-го. Після звільнення міста від терористів з-під варти вона вийшла за 3 роки. У 17-му сплив термін запобіжного заходу. Справу екс-мера Слов'янська у харківських судах слухають 5-й рік поспіль. Розгляд 6 разів починали заново через самовідводи суддівських колегій. Зараз слухання тривають в Орджонікідзевському райсуді у листопаді та мають зачитати обвинувальний акт. За словами Шадріна, своєї провини Штепа не визнає та наполягатиме на виправданні. Слухання у справі про смерть 3-річного хлопчика відтермінували на тиждень. Засідання мало відбутися сьогодні у жовтневому райсуді. Ось кадри з зали суду. Обвинувачувана інспекторка ювенальної превенції Альона Ляшенко. Її звинувачують у службовій недбалості. У суді сьогодні мали допитати свідка у справі. На слухання він не прийшов. Чому, пояснює прокурор. Він займає адміністративну посаду заступника начальника слідчого відділу Шевченківського ВП. А на сьогоднішній день, у зв'язку з тим, що керівництво було запрошено до вищого керівництва, відповідно виконує обов'язки начальника, тому перепрошував та не зміг прибути. Ну, сьогодні розгляду справи не було, бо не з'явився свідок. І це стало перепоною для розгляду справи. Свідок не з'явився через поважну причину. Суд відклав судове засідання до 31 жовтня. Будуть декілька свідків зі сторони захисту, яких ми клопотали про допит. І суд прийняв сьогодні рішення, що їх необхідно допитати в наступному судовому засіданні. 3-річний Максим помер 2 роки тому. За версією слідства, від побоїв батька та виснаження, чоловік зламав хлопчику ногу та ребра. Лікарів родина не викликала 3 тижні. За рік батькам оголосили вирок. Мати отримала 8 років колонії і свою провину визнала частково. Батько провини не визнав та був засуджений до 10 років тюрми. Обвинувачення стверджує, інспекторка ювенальної превенції Альона Ляшенко за 2 тижні до смерті дитини мала перевірити родину. Але цього не зробила. Інформацію про можливе жорстоке поводження з хлопчиком їй передали зі служби у справах дітей. «27 будинків у центрі Харкова зараз без гарячої води через дефект на тепломагістралі. У провулку Каплунівському ремонтують труби, які подаватимуть опалення до будинків. Як триває ремонт та коли планують завершити роботи – у сюжеті Світлани Стеценко». Провулок Каплунівський, 2. Від учора тут працюють тепловики. Міняють частину труби, якою подаватимуть опалення до навколишніх будинків. Дефект на ній побачили після гідравлічних випробовувань минулого тижня, розповідає майстер Олександр Чорнобай. Щоб відремонтувати трубу, гарячу воду вимкнули. Ну, це ж припинилась вода, тому що 2 дефекти. Їх треба усунути, а потім відновити усе. Там дефект якраз під дорогою, який неможливо розкопати. І будемо робити заміну ділянки методом протягування – труба у трубу. Поряд з розриттям – школа. Забрати сина після уроків прийшла Аліна Єфименко. Включили батареї, вони були єлі-єлі теплі. Увімкнули батареї, вони були ледве-ледве теплі. Зараз, якщо доторкнутися, вони холодні. Якщо б температура зараз була прохолоднішою на вулиці, то я б сказала, що опалення дуже треба, критично необхідно. Як і будь-яка мама для своєї дитини. На сайті мерії йдеться, через ремонтні роботи проїзд провулком заборонили на місяць, до 22 листопада. За даними сайту теплових мереж, на час ремонту без гарячої води лишилися 27 будинків у центрі міста. Опалення в будинках за графіком тут мають вімкнути до кінця тижня. Коли планують завершити ремонтні роботи тут та коли відновлять гаряче постачання до будинків? З цим питанням ми звернулися до речниці комунального підприємства «Харківські теплові мережі» Тетяни Чайкової. На це питання вона відповісти не змогла, Чайкова точної дати не називає. Світлана Стеценко, Антон Калита. Новини на Суспільному. Харків.
Ремонт дороги на гімназійній набережній продовжили на 2 тижні. Йдеться про ділянку від Московського проспекту до вулиці Вернацького. Рух авто тут мали відновити 26 жовтня. Чому відтермінували та які роботи проводять зараз, у сюжеті Маргарити Дешкіної. Як закінчили біля цирку, ось це вони роблять тут місяць. Сергій Козаренко мешкає на гімназійній набережній. Каже, ремонт дороги тут триває 2-й місяць. Рух транспорту на час ремонту обмежили. Машини їдуть сусідніми вулицями. Це проспект Московський, вулиці Кооперативна, Малом'ясницька, провулок Подільський та площа Героїв Небесної Сотні. Змінив маршрути 244-й автобус. Дорогу укладають з минулого тижня, каже працівник фірми-підрядника Олександр Машкін. Ми зараз встановлюємо бордюри, будемо готуватися до асфальту. На набережній мали замінити дощові каналізації, асфальт та тротуари. Завершення робіт у 2-й відкладають. Це через аварійну теплову камеру, каже директор департаменту будівництва та шляхового господарства міськради Володимир Чумаков. Тут дуже трудно прогнозувати. Тобто, хотіли ще давно, потім знайшли камеру тепловиків і от застряли на місяць дополнительний, розумієте? Теплосіти, свої сіті. Смотрять перед пуском тепла и смотрят. И потом нам выдают. Они обещают на этой неделе закончить. Если не заканчивают, то мы очень быстро откроем движение. Камеру тепловики полагодили. Про це телефоном розповіла речниця відомства Тетяна Чуйкова. На капітальний ремонт дороги із міського бюджету витратили майже 47 мільйонів гривень. Про це йдеться на сайті публічних закупівель «Прозоро». Представник Харківського антикорупційного центру Володимир Ресенко розповідав, дорогу ремонтували 4 роки тому. Ці фотографії саме на момент проведення тендеру. Тобто на момент проведення тендеру ми можемо побачити, що дорога була в майже ідеальному стані. Без жодних ям, вибоїн чи ще щось чогось. На сайті мерії йдеться, проїзд набережною мають відкрити 9 листопада. Маргарита Дешкіна, Юрій Лавриненко. Новини на Суспільному. Харків. Військову техніку встановили на Майдані Свободи. Ось так, від ранку монтували виставку, тут встановили літаки, вертольоти та автомобілі університету повітряних сил. Частину Майдану закрили для проїзду. Так готуються до випуску курсантів льотного факультету вишу, розповів речник Міноборони області Віталій Саранцев. За його словами, випускатимуться 86 лейтенантів, серед них 2 учасників бойових дій. Виставка техніки буде тривати тільки на час проведення церемонії випуску. Завтра відбудеться урочиста церемонія вручення їм погонів, а також державних дипломів. Випуск проходитиме о 10 ранку. До 1 години рух і паркування на Майдані буде заборонено. Автобуси курсуватимуть від вулиці Сумської через проспект Незалежності та проспект Науки. Це 20, 65, 119, 217 та 296 маршрути. Стежте за новинами на сайті та сторінках UA Харків у Фейсбук та Телеграм. Ефір телеканалу продовжить програма «Тема дня».